Півроку чекали екерманці на реконструкцію доріг в Білгород-Дністровському. І ось нарешті першотравневу вже здали в експлуатацію. Проте там, де вимощували бордюри і зірвали тротуарну плитку, можна провалитись у пісок. Щодо Маяковського, тут роботи ще продовжуються. Лідія Пантелеймонівна в минулому майстер ЖЕО. Жінка пам'ятає, як вони працювали задля того, аби місто завжди було чисте. Щоранку прокидались та одразу приступали до роботи. Підмітали, чистили бордюри. Пенсіонерка працює в магазині по вулиці Маяковського. На її очах проводились усі роботи на цій вулиці. З початку літа спостерігаю, як почалась ось ця робота. Це десь, мабуть, июнь місяць почалась. Тут один Женя був майстер, я його ще спросила, як тебе звуть, Женя, а хто, говорю, ну, хто зараз руководить цим, говорю, наш, ну, наш горісполком, що то він сказав, горісполком, а ми, говорить, благоустрій, ну, благоустрій, говорить, заключили договор з нами, я поняла, що у них якась частна строительна компанія, от ми будемо робити, я говорю, ну, ви хоч до кінця літа зробите, він говорить, ну, думаю, да, от в течение місяця. Я думаю, що ми вже будемо плітку ложити. За словами жінки, спочатку, замість того, аби розпочати ремонт тротуару, будівельники лише зірвали старий шар плитки і пішли з об'єкту. Так, не закінчивши усю роботу, за однією будівельною фірмою прийшла інша. Трішки попрацювали, і їм на зміну прийшла ще одна група робочих. Уже смотрю, тут другой прийшов, Ваня Болгарин. Я говорю, Ваня, куди Женя ділся? Нету там що-то, деньги, перечислення з Києвом, що-то, не платять людям деньги. І, типу, ребята розбіжались. Говорить, от ми зараз. Я стрю, вони почали ту сторону. Я говорю, а тут коли? Він говорить, я не знаю, коли буду тут. От ми почали ту сторону, я відповідаю за ту сторону. А хто буде здесь, говорить, я не знаю. Як розказує Акерманка, за весь час, поки йшли роботи з реконструкції тротуару по вулиці Маяковського, вона жодного разу не бачила, аби хоч хтось приходив, перевіряв чи контролював роботу. Ребята тут самі собі робили. Я ж говорю, там, почали там, пішли туди, потім тут що-то робили, тут не доділили, там пішли, потім знову прийшли тут, одні починали, другі закінчували. Ну, я думаю, що качество не дуже, тому що не було чіткого контролю. Перехожі городяни задоволені роботою. Кажуть, що ходити по рівному тротуару приємніше, аніж по ямам та вибоїнам. Анатолій Георгійович на вулиці Маяковського рідко буває, і то, коли треба до лікаря. Однак тепер чоловік не переймається, що зламає ногу. Частина, тільки ще немножко осталось там. Ще немножко осталось там доділити. Ну, все так хорошо. Прогулявшись вулицею Маяковського, ми намагалися поспілкуватися із будівельниками. Та на камеру вони відмовляються будь-що говорити. Лише зазначили, що нині приводять до ладу те, що не зробили їх попередні колеги. Самі ж акерманці кажуть, що окрім тих вулиць, що вже відремонтували чи закінчують ремонтувати, у місті є ще чимало тих, котрі теж потребують реконструкції. Олена Маливан, Андрій Романовський, Бесарабія ТВ.